Хей-хей, з вами Делерей. А в цьому відео ми продовжуємо те, що робили в минулому відео. До речі, хто ще не бачив, рекомендую глянути мій огляд першого рангу СРСР. І сьогодні, як зрозуміло, на черзі огляд другого рангу. Тут вже велика кількість більш потужних машин, тому я думаю, буде дуже і дуже цікаво. Беріть смаколики, наливайте каву та поїхали! Як завжди, швиденько нагадаю формат таких відео. Я беру повністю цілий ранг наземної техніки певної нації, після чого в скороченому варіанті розбираю характеристики кожної машини. Всі висновки щодо техніки я роблю з власного досвіду гри. Тому, як то кажеться, не всі можуть бути згодні. Саме для таких випадків і існують коментарі до відео. На другому рангу відразу у нас буде широкий вибір техніки. І тут у нас є 2 легких танки, 5 середніх танків, а також цілих 5 зеніток, 4 машини класу САУ та новий для гравця радянської гілки клас техніки важкий танк, яких тут 3. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський. З вогнем в душі. Розпочнімо, як завжди, з найменшого бойового рейтингу на цьому ранзі. І першим таким стане 2.3. Насправді, на такому бойовому рейтингу нас зустрічають дуже невпевнені машини. Тому, коли гравець переходить на другий ранг і обирає дещо не ту техніку для прокачки, йому дійсно може гра здаватись важкою та незрозумілою. Першим на 2.3 буде Т-28Е. Ця машина є дещо видозміненою в порівнянні з попереднім Т-28, який ми вже оглянули на першому ранзі. Однак ці зміни полягають тільки в додатковій броні, завдяки чому цей танк назвали екранованим. Бойовий рейтинг відповідно виріс, а озброєння залишилось те саме. До того ж, по факту, ця броня не дає нам взагалі нічого, тому цей танк здебільшого знову від'їжджає ваншотами. Такий танк можна відкрити і скіпнути. Наступним буде Т-80. Ця машина має спільний з Т-70 минулого рангу корпус, щоправда тут трішечки потужніший двигун, а також зовсім інша башта. І парадокс у тому, що тут башта броньована гірше, ніж у Т-70, що дуже негативно впливає на захист машини, і вона вже не може так часто танкувати. Однак завдяки тому, що тут є 3 члени екіпажу, маємо дуже швидку перезарядку, а плюсом ще й активну розвідку, яка допоможе в прокачці. В цілому спробувати можна, але краще не затримуватись. Також на цьому БР є і САУ, і це ЗІС-30. Ця машина вже може вартувати вашої уваги, оскільки хоч і корпус в неї повністю відкритий, а екіпаж провітрюється. Вона має дуже потужну гармату. Ця пушка здатна розтаскувати будь-яких противників цього БР в лоб та ще й здебільшого шотати їх. Але мінусом є ще й суперечлива рухливість. Тому машина для тих, хто вже трохи розібрався в мапах, щоб вміти грати обережно. Зенітка ГАЗ ММ-72К. Ця тачанка дуже схожа до 2 таких газонів на першому ранзі. Однак має вже гармату, а не кулемет. І на одного члена екіпажа більше. Рухливість ніби непогана, однак про відкритість екіпажу також не варто забувати. Хоча ось ця машинка вже справді може як валити танки, так і збивати літаки, тому спробувати однозначно варто. На 2.7 у нас є легкий танк Т-50. Ця машинка дуже популярна серед гравців, оскільки має дуже шустру рухливість, а до того ж ніби має який-не-який захист. І залежно від БР, вона і справді може щось танкувати. Це такий собі вже зліплений до купи танчик, який непогано їздить і ще може когось вбивати. Щоправда, гармата тут залишилася ще від того самого БТ-5, але її зачасту вистачає, на борти як мінімум. Далі йде Су-57Б. Народ її полюбляють називати сутулою собакою або псіною. Такі назви з'явились через дивакувату форму її корпуса. А корпус цей до того, що дивний на вигляд, ще й не броньований, що є великим мінусом. Однак тут і достатньо потужна гармата, насправді ідентична до такої у ЗІС-30, тільки корпус вже не відкритий. Спробувати варто, але грати потрібно також не в пуші, а обережно. Також на 2.7 є ще одна САУ, Су-122. Ось ця машина вже справді імба, яку однозначно варто прокачати та відіграти на ній не один бій. Оскільки ця машина, не дивлячись на її довгу перезарядку, яка може когось відлякувати, має дуже хорошу гаубицю, що стріляє або фугасами, або кумулятивами. І це перша така машина у СРСР. Я би все-таки рекомендував фугаси. Все, що потрібно знати, це те, що вона добре їде, часто танкує, а також шотає противників в будь-яку точку, а жирні цілі в дах. Одна із зеніток на 2.7 це БТР-152А. Цей БТР являється чудовою базою, з хорошою рухливістю, однак, як зазвичай, поганим захистом. Не візьмуть хіба ще мілкі кулемети. Однак тут є цілих 2 великокаліберних кулемети КПВТ, які мають дуже хорошу кучність стрільби і хороший вибір куль, як для бортів деякої техніки, так і для безпосередньо літаків. Таку зенітку точно качаємо і йдемо далі, оскільки наступна ЗІС-43 підійде далеко не всім. Знову відкритий корпус, однак це не найбільший мінус. Найгірше це напівгусенична база, яка не дозволяє розвивати взагалі якусь рухливість. Через що ми їдемо як повноцінний танк. Тут є доволі непогані снаряди, як для прибиття танків, так і для літаків. Однак куди з такої рухливості до танків я хезе. Тому можна брати фугаси і валити льотку. Але краще скіпнути. На 3.0 є лише одна ЗСУ, і це ЗІС-12-94КМ. Ця машина має точно таку ж гармату, як у минулого ГАЗ ММ-72К. Однак їх тут 2. Стріляють вони майже без перезарядки до перегрів. Але оскільки їх 2 і рухливість у машини хороша, то можна спробувати повишуковувати неброньовану техніку та повалити її в борти. Однак варто, як завжди, пам'ятати про повністю дірявий корпус. Бойовий рейтинг 3.3 пропонує нам першу 34-ку. Ця машина і справді годна і однозначно варта вашої уваги. Тут принципово новий геймплей, більш важкий, однак також швидкий та маневрений танк із доволі пробивною гарматою, пробиття якої на такому БР вистачає майже для будь-яких танків. Також наряді ціла купа вибухівки, що забезпечує сильні пошкодження або ваншоти. Мінусом може бути тільки слабкий захист в районі щік-башти через її форму. Варто також спробувати і грати ромбом, щоб підвищити захист ВЛД. На цьому БР також є і САУ,
Як-10-29К. Радянська колісна база, а значить знову повністю відсутній захист екіпажу, якого тут аж 6 чоловік. Мінусом також стане і маневреність. Але найгірше це КВН, які тут негативні в мінус 3, що сильно обмежує наведення по противникам, як і неможливість стріляти вперед. Але гармата дуже потужна та роздає ваншоти, та ще й має далекомір. Спробувати варто, але підійде не всім. Остання ЗСУ другого рангу ЗСУ 37. Ця машина дуже схожа на минулого ЗІС 43 і має точно таку ж гармату, але корпус вже від відомих нам Т-70 або Т-80. Корпус захищений від кулеметів, однак дах башти все рівно відкритий. Та й рухливість у машини знову ж дуже погана. Але заради правди, тут є як і хороші фугаси для льотки, так і пробивні підкалібри, щоб зношувати наземну техніку. Стріляємо знову без перезарядки, але з перегріву. Спробувати можна, але через рухливість навіть хизачі сподобається. На БР-3.7 вже з'являються перші важкі танки КВ-1.11 та КВ-2 зразка 1939 року. Першим глянемо КВ-1. Ця машина точно рекомендується до прокачки та гри кожному, оскільки вона має дуже впевнене бронювання, як в передній частині, так і навіть в бортовій. Звичайно ж, є свої вразливі місця і в такому бронюванні. Але доки противник буде їх вишукувати, ви вже накинете йому з доволі потужної гармати. Вона, до речі, тут така ж, як і в минулої 34-ки, тому ми вже з нею знайомі. Рухливість у машини суперечлива, але варто згадувати, що це тяж, тому нормально. Качайте, не пожалкуєте. До того ж, після цього КВ йде відразу КВ-2, який є остаточною імбою. І навіть не дивлячись на вразливу велику башту, він може дуже добре гратися та роздавати просто дуже вайбові ляпухи будь-яким противникам. Грається найкраще він скоріше на фугас, а геймплей дуже схожий до Су-122. Мінусом буде, звичайно, тільки дуже довжелезна перезарядка, до якої доведеться звикати, але пограти на ньому варто. На 4.0 є аж цілих 3.34. І почнімо із найпершого, та 34 зразка 1941 року. У цієї машини залишились точно ті самі корпус та башта від попередньої, що на 3.3, однак сюди встановили нову, довшу гармату, з допомогою якої ми вже зможемо гарантовано пробивати противників і здебільшого навіть ваншотити їх. Машина точно так само рухлива, непогано броньована, але залишились ті самі дуже слабкі зони в районі щік башти. До речі, якщо ви бажаєте встановити на своє відео якісні та хороші прев'ю, то залітайте в телеграм-канал до мого знайомого. Хлопець ще тільки починає, але вже робить картинки дуже високої якості. Він постійно публікує зразки робіт в телеграм-каналі, де ви й зможете домовитись про прев'ю. Наступна та 34 зразка 1942 року вже немає таких слабких зон, оскільки тут повністю переробили башту. Тепер у неї трішки більш змазана форма, що допомагає хоч щось інколи танкувати. Корпус залишився такий самий, як і рухливість та гармата. Ну а у останній Т-34 ми бачимо деградацію в плані башти, оскільки тут вона точно така ж, як і у ранніх Т-34. Тобто це знову ж таки слабкі зони в щічках. Однак ця версія неспроста називається екранованою, оскільки тут ми маємо додаткові бронелисти на ВЛД та НЛД, що в ромбі допоможуть нам дуже добре танкувати. І це справді так. Кожну із цих Т-34 варто прокачувати, оскільки не дивлячись на ті чи інші мінуси, кожна з них буде гратися дуже добре в рандомі. Ну і завершальний танк другого рангу – це КВ-1С. Ця машина має точно такий ж захист ВЛД та НЛД, як у минулого КВ-1. Однак тут ми маємо дещо іншу башту. І чи плюс це, чи мінус, сказати важко, оскільки у нас з'явились великі вразливі щоки, однак не дивлячись на це, башта має дещо заокруглену форму, тому зачасту об неї можуть бути випадкові рикошети. Берегти їх зазвичай потрібно ВЛД. На відміну від минулого КВ-1, тут ми маємо ідентичну до пізніших Т-34 гармату, яка вже без проблем здатна пробивати більшість противників. А також цей КВ-1 не просто так має приписку «С» в назві, що означає «скоросної». Насправді цей КВ-1 дуже добре їде, та ще й має чудовий задній хід, тому його також обов'язково потрібно викачувати. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, оскільки на цьому другий ранг СРСР закінчується. На цьому рангу було багато цікавих та вже справді потужних та навіть інколи імбових машин. Але запевняю вас, що далі буде тільки цікавіше, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та не забувайте написати коментар, щоб допомогти україномовному контенту в просуванні. А з вами був Делрей, бажаю всім прокачувати тільки хорошу техніку та не зморюватись від грінду. До зустрічі!